До правоохоронця звернулася жінка, яку пограбували двоє зловмисників. Посадовець вирішив приховати цей факт. Він переконав потерпілу переписати заяву. Мовляв, не пограбували, а просто втратила документи. Ймовірно, новоспечений і атестований поліцейський просто не хотів псувати статистику скоєних злочинів. Вже призначено службове розслідування, а матеріали передадуть до прокуратури. Фактично переконав її написати заяву про втрату документів, мотивуючи це тим, що цей процес довготривалий і ймовірність того, що зловмисників знайдуть, насправді невелика. Ну і відповідно до пошуків зловмисника ніхто не доклав жодних зусиль. В органах внутрішніх справ пропрацював 10 років. Більше того, він успішно пройшов переатестацію, тобто фактично після призначення постійних штатів він би отримував уже поліцейську заробітну плату.